17:30. Час новин на телеканалі АТР. Сьогодні 26 жовтня, це 972-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман» в студії Ескандер Меметов. Бахчисарайський окупаційний райсуд задовольнив клопотання Зейнура Якубова та переніс засідання на 1 листопада. Про це повідомила його захисник Емінія Вамілєва. Члена меджлісу кримсько-татарського народу судять за участь у зборах забороненої організації. 8 членів меджлісу Емінія Вамілєва, Делівера Акієва, Мустафу Маушева, Бекіра Мамутова, Садиха Табаха, Шавкета Кайбулаєва, Енвера Куртієва і Абдурамана Егіза окупаційний суд оштрафував на суму до 1000 рублів кожного. Сегодня состоялось рассмотрение административного протокола в Бахчисарайском районном суде. Суд удовлетворил все заявленные нами ходатайства, а именно ведение протокола судебного заседания в письменном виде, допрос в качестве свидетеля должностного лица, которое составляло протокол, а также удовлетворил ходатайство о праве использования лицом, в отношении которого составлен протокол, родного языка и предоставления ему переводчика, то есть крымско-татарского языка. Следующее судебное заседание состоится 1 ноября в 10:30 в Бахчисарайском районном суде. У Москві на суд у справі Карпюка і Клиха приїхала Надія Савченко. Її візит здивував адвоката Марка Фейгіна та експолітв'язня Геннадія Афанасьєва. Фейгін вважає, що цей візит можуть використати в інтересах російської пропаганди. Она действительно искренне хочет помочь Карпюку, Клыху и другим, так сказать, у нее сугубо личные мотивы, видимо. А вот те люди, которые ее используют, вот эти люди под неблаговидными предлогами пытаются решить свои проблемы. Я не исключаю, что к этому имеет отношение Медведчук. Сейчас уже раскрываются детали того, как она въехала. Ей помогал адвокат Новиков. По-видимому, так сказать, это отношения в этой тройке, значит, самой, видимо, Савченко, она должна была быть в курсе, Медведчука, Новикова. Они договаривались, в этом нет никакого сомнения. Этот вопрос решался наверху, потому что Савченко совсем необычный гость в России. И вы посмотрите, как пропаганда реагирует. Я вот смотрю, как российские пропагандистские каналы освещают ее визит. Чуть ли не торжество свободы. Смотрите, как у нас все. За словами самої Савченко, вона відгукнулася на прохання адвоката Іллі Новікова до журналістів, дипломатів і політиків підтримати Станіслава Клиха та Миколу Карпюка. Навіть якщо це буде вважатися політичним самогубством, навіть якщо я не повернуся з Росії живою, я все одно їду підтримати Миколу Карпюка, Станіслава Клиха і всіх наших хлопців, які знаходяться в полоні Росії і борються за Україну. Я закликаю всі ЗМІ, українські, в кого є акредитація, закордонні, порядні російські, висвітлювати цей процес безчинства російського суду над українцями. Я по собі знаю, як важливо, коли ти бачиш в залі українця, коли ти чуєш рідну мову, коли хтось закричить «Слава Україні!», ти розумієш, за тебе борються, тебе не кидають і Україна переможе. Верховний суд Росії затвердив вирок Станіславу Клиху та Миколі Карпюку. Засідання відбувалося в режимі відеозв'язку. Підсудні навіть не бачили зали суду. У травні цього року Верховний суд Чечні засудив українців Клиха і Карпюка до 20 і 22,5 років колонії суворого режиму. За версією звинувачення, вони нібито воювали в Чечні у 90-х, де вбили і поранили кілька десятків російських солдатів. Президент Росії Владимир Путін приїхав в окупований Крим. Голова країни-окупанта бере участь у форумі Загальноросійського народного фронту «Форум дій Крим». На цьому форумі обговорюють енергетику, газопостачання, розвиток агропромислового комплексу та інших напрямків економіки, у тому числі туристичного потенціалу Криму. Окрім цього, Путін згадав і про кримських татар та гроші, що Росія виділила на корінний народ. Однак, за словами Путіна, цих грошей вистачить лише на тих, хто зараз живе в Криму. Мы выделили 10 миллиардов, да? И говорят, вот у нас есть вот эти средства, мы их выделяем на тех, кто здесь живет. Когда мы решим основные проблемы, тогда мы можем сказать, давайте пойдем, может быть, дальше. Но вот пока это вот эти средства на вас, на тех, кто здесь живет, понимаете? Вот это мы просто должны честно друг с другом разговаривать. В окупований Крим приїхала чергова делегація з Німеччини, повідомляє провладний телеканал анексованого півострова. Гості відвідали Бахчисарай та Сімферополь, також поклали квіти до пам'ятника жертв депортації 1944 року. У складі делегації були представники німецької партії «Ліві».
Ця політична сила відома тим, що визнає анексію Криму Росією та закликає припинити антиросійські міжнародні санкції. Мы видим, что народы Крыма живут в мире между собой. По-другому бы это просто незаметно. Мы по всему острову ходим и общаемся, и просто это скрыть или утаить, это просто невозможно. Санкции в отношении Крыма и Российской Федерации мы считаем по отношению к референдуму несправедливыми, потому что совершенно непонятно, за что нас наказывают. Я думаю, что совместными усилиями мы не только прорвем информационную блокаду, но, наверное, все сделаем для того, чтобы как можно быстрее были сняты санкции с Российской Федерации, с Республики Крым, которые явно мешают развиваться нашим двум государствам – Германии и России. Голос крымчан, древняя, мудрая Европа не хочет слышать благодаря или по причине ангажированности истеблишмента, то есть политической элиты Европы. Журналісти інтернет-видання Deutsche Welle, проаналізувавши сюжет кримського ЗМІ, випустили статтю, де детально розповідають про тих, хто саме приїжджав до Криму. Більшість з них ледь не щомісяця навідуються на анексований півострів у складі різних міжнародних делегацій. А підконтрольній окупаційній владі Криму ЗМІ, користуючись нагодою, щоразу роблять репортажі про чергову делегацію з Європи. Вони кинули все, аби почати життя з нуля. Брати Журабаєви з Білогірського району Криму не змогли жити в окупації і поїхали до Києва, де їх ніхто не чекав. У столиці їм допомогли волонтери, поселили у санаторії, де вони живуть і зараз. У Криму у братів була автомайстерня, і коли постало питання, як заробити на життя, вони відкрили власну майстерню у Києві. Їх майстерня – це гараж в гаражному кооперативі на Видобичах. Арсен та Мустафа Журабаєви знімають його, щоб тут ремонтувати машини. Це те, чим вони займалися в Криму. Наше нове місце роботи. До Києва брати приїхали в березні 14-го. Не змогли жити на окупованому півострові. Це, мабуть, вопроси морального плану. Я вважав, що це неправильно. Будучи гражданином Украины и под тем предлогом, под которым Россия пришла в Крым, считал, что я спокойно смотреть на это не смогу. А говорить об этом мне спокойно не дадут. Атмосфера, в которой работаешь, тоже очень важна, на мой взгляд. И я, допустим, с плохим настроением работать, даже то, что делаю каждый день и хорошо делаю, делать не могу. Здесь получалось, что уже состояние было так нерабочее. Інструменти, з якими працювали вдома, довелося продати за безцінь. У столицю привезли лише невелику валізку з ключами. Тот инструмент, с которым мы приехали сюда. У нас больше здесь не было ничего. Спочатку клієнтів було мало, розповідають брати. Знайти гараж непросто навіть по навігатору. Заробітку ледь вистачало на оренду, але сумнівів у правильності прийнятого рішення не було. Ну, конечно, была неизвестность того, как конкретно будет, я сказать не мог. Просто мог где-то надеяться или чего-то ожидать. Все было довольно-таки смутно. С этой стороны. Ну, страха, конечно, не было такого, что в любом случае знал, что что-то да будет. И на кусок хлеба мы заработаем себе. У минулому році Арсен виграв грант на розвиток своєї справи. Купили електрозварювальний апарат, прес, обзавелися дорогим діагностичним обладнанням. С каждым разом все лучше и лучше, и клиенты добавляются. И клиент, приходя, еще с тобой уходит, в следующий раз приносит еще 2-3 клиентов. Анексію півострова не пережив їх батько. У 2014 році він помер від серцевого нападу. В Київ брати приїхали з мамою. Разговаривать особо, в принципе, не пришлось. Ну, поначалу сказали в качестве где-то, может быть, шутки, не шутки, что типа, мама, мы поедем. Когда все вот это началось, я тоже так, как нам? Что там будет, как будет? Она посидела, утром встает и говорит: Все, собирайся. Куда, говорит, вы, туда и я, говорит, собирайся. Завдяки мамі у братів немає побутових турбот. В этой машине потекла вода в цилиндри. Брати зізнаються, весь час вони проводять в гаражі, інакше діла не буде. Часу немає навіть на особисте життя. Обидва холостяки. Я думаю, все будет хорошо, если немножко обживемся и
Найдет какую-то подарочку себе. Заведем. Роман Спиридонов, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР. Лінара Усманова дала концерт-виставу на честь 25-ї річниці естрадної діяльності. Співала пісні українською, російською та кримсько-татарською мовами. Серед глядачів була і наша кореспондент Лідія Полянська. Під час виконання пісень на екрані показали фото та відео сімейного архіву, розповідаючи про творчий шлях артистки. На концерті презентували нову авторську пісню українською. Між піснями Лінара декламувала свої вірші про сім'ю, кохання і Крим, а також танцювала хайдарму. Концерт присвячений дню народження та 25-річчю творчого шляху артистки. Для творческого человека всегда приятно вспомнить эти этапы, на которых ты рос, творчески рос, и вот к чему-то приходишь. Очень красивый концерт. Удивила, честно удивила. Я поражена, мне очень понравилось, красиво. Також до програми включили пантоміму і лазерне шоу. Артистка зізналася, планує тур Україною з цим концерт-виставою. Лідія Полянська, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Це всі новини на цей час. Більше розкаже Ельдар Курцеїтов о 19:30 у наступному випуску «Заман». Будьте з АТР. До побачення.